от для мене, щоб всі розуміли, вже не буде ні ставище, там ні розкішної окремої, ні розумниці, ні стрижевки не буде. Для мене це є поняття громада. Якщо громада в якомусь місці не порядок, а в якомусь порядок, то це буде неправильно. Конечно, для мене особисто це повинно бути рівно, чесно все розподілено. Зрозуміло, що бюджети таких малих сіл дуже малі. І більше всього, що прийдеться шукати додаткові кошти, залучати, щоб тут трохи відновилося життя. Але будемо старатися це робити і знаходити її. Я думаю, що заріжемо, зменшимо це дурне якесь фінансування непонятних речей, я не знаю, там крильцо за півмільйона, чи ще там, ну, ці всі речі, і будемо думати в першу чергу, що треба. Грамоти, квітки, ці всі. Я думаю, краще дати ці гроші потратити на того самого фельдшера, який в одному селі на рік йому буде на зарплату вистачати. Я думаю, ви мене вибачите, якщо я не буду на кожному святі з квітками, з грамотами, цілувати всіх там. Краще ми будемо ці кошти направляти на ті речі, які необхідні. Але одним із основних, ще рахую, що якщо ми не знайдемо спільну мову з підприємцями, не приведемо якогось інвестора, який створить додаткові робочі місця, звідси відповідно додаткові надходження в бюджет, нам буде сильно тяжко. Яких інвесторів шукати, які мають можливості і сказати їм, що ми створимо усі можливості для вас, щоб ви тільки прийшли, створили робочі місця і платили у нас податки. І вам ніхто не буде ні в чому заважати. Тобто, от на такі речі будемо звертати. У нас нема нічого. Виїхати куди-небудь мені, ну в кого машина є, тому легше. Ну, чим хочеш і куди хочеш, це одне. Тепер, у нас був медпункт, у нас нема. Піти якогось цитрамона, анальгіна взяти, у нас немає де. Виїхати мені зараз у ставище, попробуй чим мені поїхати. Ще якось би поїхали. Ну чим, ну як? От попробуй. Визивай. Як хочеш. Визивай сімейного врача. Ну на кожному місці, ну ви приїде, той врач мені назначить. Та й що я? Ну я вже говорив, ми вже говорили, що це однозначно. Ні, це пізніше не буде, це можна швидко зробити. Якщо вибрали депутатів, є розуміння, взаєморозуміння між депутатами і головою, програму я ж не буду її там сидіти год писати. Є самодостатні громади, які вже працюють 3-4 роки. Взяли їхню програму і адаптували до нашої місцевості. Однозначно, щоб автобус поїхав сюди. Йому треба доплатити, приватник ніякий не приїде. Оце задача буде громади дофінансовувати оці речі. Те ж саме по ФАПові. Якщо тут не приїжджає він, і достатньо, що він там приїде два рази в тиждень, то це можна доплатити від громади. І ця громада повинна це контролювати і вимагати від нього, щоб він тут був. Государство вже все. За якою справочкою треба вбив їх. Та ні, нічого не треба. Все буде те, що було, все буде, це буде цим староста займатися, в ставищах все те саме лишається. Це тільки назва треба. Більший район став. Але всі послуги, які були, отримувалися раніше, вони залишаються на своїх місцях. Колись вже таке було, були укрупнили райони, з Катінівським нас з'єднали. Та трошки попробували, та й з'єднали. Да, ну, тоді людей скільки було, а зараз чуть-чуть. Тоді було людей. Да. А зараз зовсім інша історія. І зараз все-таки вже можливості інші. У нас на Зеленського покласти стоїть. А один район. Не треба на нього нічого класти, він і так маленький. І теж так гарно балакав, так гарно розказував свою програму. А хто? А всі гарно розказували? Він її не бачив, там написали йому те. Да, от бачите, яке село. Що всі вже живе, не треба. Ну, фельдшер дуже приїжджати. Це взагалі. Я не знаю, прийдете ви чи не прийдете, але що на будуще, щоб ви знали, щоб ви трохи цих орендарів держали. Да, заставляють. Хай виділять зарплату, хіба це не можна? А то чхають на цих людей. Дають, що з носа спаде. Трубочки не бере. Зразу дали хороші. А потім вже десь повишкрібали. Підтримуйте. Підтримуйте. І важливо, щоб підтримували всю команду. Тому що, наприклад, вибрати старосту
Голова ТГ тільки подає документи. Ну, що, пропозицію за кого голосувати. А старосту то це вже буде вибирати, хто... Слухати, ти розказує. То я слухаю. Да. Голова громади висуває кандидата на старосту. А голосують депутати. А як він нам не подобається? А голосують депутати. Я думаю, що настільки важка ця буде нелегка робота, що будуть ваші місцеві, ще будемо припрошувати. Як воно по телевізору я читав, що через 15 років вже не буде чим платити пенсію. Та як це? У нас пенсія формується вже давно, доплачується з державного бюджету. Бо тому що людей, які платять у пенсійний фонд, ті, що працюють, цієї суми не вистачає. Це додатково платить держава. Відповідно, чим менше буде працюючих, тим менше буде надходжень у пенсійний фонд і можливостей платити. Не вирішується все можливе. Не переживайте, ось цей коронавірус забере всіх, не треба буде платити. Там в газеті на всі три округи є команда, яка йде взагалі по району нашому, йде в раду. Ні кумів, ні сватів, ні братів, там моїх немає присутніх. Зато наші внук, я дівчата, сільський наш внук ось буде в команді. Знаєте всі? Плахотню. Толя, так? Да? Сергій. Сережа, а старший Толя? Менший. Ну, він більше. Але він більше. Бо я знаю, що так що закріпимо червоне за ним і буде хай... Це баби на діплах. Хай працює. Нічого. А що, всі починають із цього? А що? Головною річчю должно бути бажання. Якщо йдеш поцарювати на тому, що є, то це одне. А коли йдеш і хочеш щось зробити, це чуть-чуть по-другому. Це не чуть-чуть, це сильно. Мене, може, хто не знає, трохи про себе можу розказати. От все, що зв'язано з футболом в Ставищанському районі, це на мені. Футбол... Слово таке, яке трохи відлякує, але от Ставищанський стадіон за мої власні кошти доглядається вже 15 років. Я створив умови для маленьких дітей займатися. У нас вже перші дітки, два журавляни, професійні футболісти, вже грають за професійні команди. І в мене було велике бажання це зробити, щоб у цих діток появився шанс десь кудись далі пройти. Але щоб розуміли, це ж... Що таке стадіон? Полити, покосити, треба людині заплатити зарплату. У нас 6 тренерів працює, займаються з дітками. Те саме, я зараз трохи переключився на культуру, є ранкова зірка в нас, де всі діти з району виступають. Позаймався трохи нею, побачив, що додатково треба з дітьми, щоб займався репетитор. У нас зараз Раїса Поштар займається вокалом з дітьми. Ми за це, я з свого кармана за це все доплачую, щоб вона займалася. Через те я до чого веду, щоб понятно, як воно, коли ти приїжджаєш, тебе перший раз бачать, довіри ні до кого немає. Довіряйте тоді тим справам. І в принципі в районі мене вже давно знають усі. Попитайте в своїх знайомих там, чи тримаю слово. Ми ж газети виписуємо райони, ми в курсі діла це все. Там ну, по-своєму пишуть. На такі речі. Бити себе в груди і доказувати, що воно буде так чи не так. Будучи обласним депутатом, той самий полігон, який з 2004 року зробили, розікрали. За 3 роки побудований полігон. Для району це великий актив. Те, що його не використовують нормально. Моя чітка позиція, що я ж кажу, що не йду, щоб поділити те, що там є, і сказати, який я хороший, от я зробив за те, що воно було. Ніхто не звертав уваги, поробили 2 роки назад енергоаудит усіх приміщень, які працюють, які опалюються за наші кошти. Ніякого руху немає. Що ми знаємо, що друга школа Ставищанська, 40% втрати тепла, йде через кришу. Чому її не утеплити? Крильцево могло б почекати, його могли не робити.
краще там зробити і такі речі. А це ж ми все доплачуємо. Я коли прийшов, став обласним депутатом перший рік, і лікарня говорить, що в нас проблема, в нас 13 градусів тепла і температура не піднімається. Були запрошені спеціалісти, які промили систему опалювальну. Всі знають, яка вода, що в воді багато кальція, і ці всі батареї загажені. Їх промили, зробили, але як кошти витрачалися, притому на слідуючий рік зима тепліша, стало тепліше, більше 18, кругом тепло. Але я маю в виду затрати на енергоносії, хоча й зима тепліша була. Як були одні, так і лишилися. Значить, щось там не так. Оці речі, щоб не дати розкрадати, буду цим боротися. Тому що з чого ці всі речі дофінансовувати, це значить, як мінімум, чи прийдуть інвестори, невідомо чи ні, але не дати отам його украсти. Якщо там залишиться, то краще це доплатити за зарплату, якусь премію вчителям дати, чи організувати роботу нормально, щоб приїжджали лікарі. Я тобі не снилось, що буде жити буде в Цирицьківському районі. Перше, що буде зроблено, це буде ревізія цих всіх моментів. Тому що треба бачити, що маємо і від чого виштовхуємо. Те ж сама проблема по пташнику, у них теж соціального договору нема. Воду використовують так само, вони повинні податки за це платити. Цього немає. Тут треба буде шукати надходження в бюджет, щоб це всі речі робити. Ну, люди одобрають, що це буде таке це територіальне об'єднання. Не я всі. Думаю, буде краще. Ця реформа децентралізації надасть набагато більше можливостей і прав. Те, що я вам сказав, що ми спокійно захочемо фельдшера, ми дофінансували. От вирішили, ви ж не думаєте, що це тільки у вас така проблема з фельдшером. Ці проблеми, по всьому району. Відповідно, люди, які прийдуть в громаду, депутати будуть ці всі представляти. Я думаю, що вони не будуть проти. А це ви скажіть, Старостянського району вже не буде? Немає вже. Вже є Білоцерківський.